спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, Ніку! А чого ти по дорозі до печери весь час на небо дивився? Коли я раненько в бабці в селі ходив сіно косити, то там у небі постійно якась пташка співала. От я тепер її і виглядаю. А може ми про неї більше з легенд довідаємось? Чарівна карто, а занеси нас у легенду про небесного співуна. Є легенда про божу пташку жайворонка. У сиву давнину, як Адам покинув рай, він на самоті важко працював на полі. І як тобі ведеться, Адаме, після втрати раю? Боже, тяжко й сумно мені працювати на самоті. Звірі в лісах мене уникають. Птахи летять геть від мене. От би хоч хтось був, коли я працюю на полі. Глянусь я над тобою. От, тримай. Як мило і радісно співається пташа. Тепер мені набагато веселіше працювати. Божу пташку назвали жайворонком. Люди дуже полюбили його, бо мали велику втіху від його пісень. Сіренький птах був Божим слугою і співав на землі пісні про небо. Коли ж Христос ходив по землі і вчив людей, жайворонок щодня приносив вісті про нього Божій матері. Дякую тобі, пташко. Тепер я знаю, що з сином все гаразд. Коли Ісуса Христа розіп'яли, жайвір відколював тернові шипи з його голови. А коли Христос воскрес, то супроводжував його далеко-далеко на небо. І тепер щоранку ці пташки співають про Боже воскресіння, злітаючи у небесну височінь. Жайворе, ти завжди допомагав мені і людям. Я заберу тебе на небо. Будеш там співати разом з ангелами. Тому тепер жайворонок постійно літає між небом і землею, співаючи про те, що побачив. А матір Божа охороняє свою пташку і її гнізда від ворогів. Ось ти де, співун. Я ще від часів Адама мріяв тебе з'їсти. Тоді всі легенди про тебе будуть моїми. Ану геть, змії. Твій родич спокусив Єву в раю. А ти відбираєш в людей українські легенди? Ану зникни з легенди про мою птаху. Тепер я знаю, чому мені так припала до душі жайворонкова пісня. Усі люди сумують за втраченим раєм. А цікаво, чи є рай для м'ячиків?